Інцидент з безпілотником Сполучених Штатів над Чорним морем. Які наслідки це матиме? Критично важливо сьогодні оцінювати потенціал західних армій, тому що НАТО реально готується до війни з Росією. Нагадаємо, інцидент з американським безпілотником над Чорним морем, який пошкодили рашистські винищувачі, уже має перші наслідки. Британські та німецькі винищувачі вперше спільно перехопили рашистський літак неподалік повітряного простору Естонії. Західна авіація перехоплює військові літаки РФ досить часто. Але вперше союзники по НАТО провели спільну операцію військово-повітряних сил. Нагадаємо, що Сполучені Штати звинуватили російських військових у тому, що вони навмисно вдарили безпілотний апарат. Американці свій безпілотник потопили, щоб він не потрапив у чужі руки. Тож, що чекати далі? Сполучені Штати вже заявили, що вони будуть продовжувати польоти, зокрема і з використанням безпілотників. Це свідчить про те, що вони не бояться таких проявів ескалації з російського боку. Вони ніби подають сигнал, що спробуйте ще раз перешкодити і щось зробити, тоді повітряні сили Сполучених Штатів почнуть збивати і російські літаки. Усе тепер може дуже кардинально змінитись. Сполучені Штати після цього інциденту уже не будуть панькатись з росіянами і будуть збивати будь-який російський літак, який буде загрожувати їхнім безпілотникам. Державний департамент США викликав посла Росії після того, як російський винищувач вразив американський безпілотник над Чорним морем. Сполучені Штати назвали інцидент зухвалим порушенням міжнародного права, а дії російських пілотів – небезпечними та непрофесійними. Перед цим стало відомо, що російський винищувач Су-27 зіткнувся із американським розвідувальним безпілотником над міжнародними водами в Чорному морі та пошкодив його пропелер, що призвело до втрати літального апарату. В Пентагоні додали, російський літак також зазнав пошкоджень, а сам інцидент ледь не спричинив його аварію. Ми продовжимо оцінювати, що саме сталося, але виходячи з дій російських пілотів, вже зрозуміло, що це було небезпечно і непрофесійно. І я думаю, що дії говорять самі за себе. Ми побачили винищувач, який скинув пальне перед цим безпілотником, а потім підійшов до нього так близько, що пошкодив пропелер MQ-9. За нашими оцінками, це також, ймовірно, завдало певної шкоди російському літаку. Наскільки нам відомо, російський літак приземлився. Я не буду вдаватися в деталі того, де він це зробив. Але, знову ж таки, це лише демонструє різноманітні непрофесійні і небезпечні дії пілотів. Перехоплення літаків самі по собі не рідкість. Переважну більшість цих перехоплень ми вважаємо безпечними та професійними, коли ви просто хочете перевірити, що летить із вами поруч. Однак у цьому конкретному випадку, знову ж таки, ви не зіткнулися з літальним апаратом, пошкодивши пропелер і, по суті, поставивши його в ситуацію, коли він був непридатним для польоту та не керований, тому ми його вимушено посадили. Найсмертоносніший пілот американської авіації. Так називають підполковника США у відставці та льотчика F-16 Дена Гемптона. Він воював у Перській затоці, в Косово та в Іраку. Тренував іноземних пілотів оперувати на F-16 і керував приватною військовою компанією. Протягом своєї 20-річної кар'єри Гемптон здійснив 151 бойовий виліт і має чинне найбільше військових нагород серед пілотів-винищувачів із часів війни у В'єтнамі. В інтерв'ю Марії Прус Гемптон розповів про військову базу в Аризоні, куди українські пілоти прибули для оцінювання навичок, про переваги F-16, а також про те, чому Києву варто розглянути залучення приватних військових льотчиків для захисту українського неба. Зараз двоє українських пілотів перебувають в Аризоні для оцінки їхніх навичок. І дедалі більше західних лідерів висловлюються за надання Україні F-16, як і деякі представники Конгресу США. Ви маєте понад 20 років служби у ВПС США і понад 150 бойових місій. Чи ви можете сказати, що F-16 може мати велике значення у ході війни Росії в Україні? Я б сказав, що F-16 могли би принести величезну зміну у війні. Але це також залежить від пілотів. І я не виступаю проти українських пілотів. Вони чудові пілоти. Але це зовсім інший тип сучасного винищувача, ніж до якого вони звикли. І вони були б першими, хто б визнав. Я думаю, що потрібно трохи часу, щоб пройти навчання, освоїтися і оволодіти новим типом літака, особливо таким передовим, як F-16. Colonel, what is so special about F-16s?
Полковнику, що такого особливого в F-16 або чому цей літак вважається таким універсальним? І які основні можливості цього типу літака в умовах, коли ближній повітряний бій, за словами українських пілотів, не так вже й поширений? Є кілька речей щодо F-16. По-перше, він ніколи не мав на меті перетворитися на те, чим став. Але це дуже хороший літак, і він дуже адаптивний. І F-16 – це така універсальна машина. Всередині все модульне, тому вам не потрібно розбирати літак, коли з'являється нова технологія. Ви просто витягуєте стару коробку та вставляєте нову. Додайте до цього, що літати на цьому літаку дуже легко, коли ви навчитеся це робити. Це дуже простий літак у використанні, як і у використанні усієї зброї, тому що все всередині літака зосереджено навколо пілота, на відміну від літаків російського виробництва. Пілот схожий на центральний комп'ютер американського винищувача. Це називається сенсор фьюжн, злиття датчиків. Тож ви отримуєте всю цю інформацію з космосу, з інших літаків, із землі, і вся вона потрапляє у кабіну, спроєктовану під пілотів та налаштовану для них. Звичайно, інженери допомогли розробити їх. F-16 дуже важко побачити, тому що він менший за більшість літаків, особливо коли він спрямований прямо на вас. Тож у цьому є багато переваг. Також є інші країни у Європі, які мають F-16. Таким чином, повітряні сили України можуть отримати інші форми логістики, постачання, порад і тренування замість навчання аж у Сполучених Штатах. Тож можна також використовувати європейських союзників. Ukrainians right now are flying MiG-29 and Su-27. Враховуючи, що українці зараз літають на МіГ-29 і Су-27, скільки часу може забрати перенавчання на F-16? Адже різні експерти називають різні строки. І також зараз Україна воює. Як це може вплинути на навчання, порівняно зі звичайним процесом навчання в інших країнах чи інших пілотів? I have never worked or flown with any Ukrainian pilots. Я ніколи не працював і не літав з українськими пілотами, тому можу лише припустити, що вони найкращі, які є у ваших ВПС. Для американського пілота, який щойно закінчив льотну школу і починає опановувати F-16, йому потрібно провести до 10 місяців на авіабазі Люк, аби навчитись керувати F-16. Американським пілотам, які перейшли з інших літаків, таких як F-15 на F-16, їм потрібно менше – від 4 до 6 місяців. Для українських пілотів я би припустив, і я припускаю, що мова не є проблемою. Я припускаю, що обиратимуть пілотів, які вже говорять англійською. Тоді б я сказав, що цих людей можна навчити керувати F-16 за той самий проміжок часу – від 4 до 6 місяців. Однак проблема з Україною, як ви сказали, країна зараз у стані війни. І я думаю, що Україна переможе. Насправді я в цьому впевнений, але все одно 4-6 місяців – це задовго. Ніхто і ніколи не вигравав війни з повітря. Я бачив, як це пробували раніше. Наші країни пробували. Ви не можете виграти війну з повітря, але ви можете програти війну, якщо ви не контролюєте повітряний простір. Отже, надання ракет та гармат – це одне. Але інше, можливе, короткострокове рішення для українського уряду – це найняти приватних підрядників, які вже є пілотами F-16. І це питання політики. Це те, що мають організувати уряди. Але це дуже можливо. І це знову виграє вам час, допоможе вам виграти війну. Коли війна закінчиться, тоді ви зможете зосередитися на відправленні своїх пілотів за кордон. А тепер, як ви правильно сказали, вони потрібні в Україні прямо зараз. І в кожному пілоті, якого ви посилаєте в Аризону, на одного пілота менше, який може змінити хід боротьби в Україні. Тож я думаю, що виходом є протиповітряні системи, ракети. Але також, принаймні, подумайте про те, щоб найняти приватних військових підрядників для виконання польотів над Україною. Не де-інде, а саме у небі над Україною. Я б сказав, що є достатньо американських пілотів, готових зробити це, якщо уряд розв'яже свої питання. Україна бореться проти Росії. Я маю на увазі, що це чорно-білий конфлікт. Це добро проти зла. Тут немає питань, хто правий, а хто винен. Тому я думаю, що у цьому дусі уряди, які можуть надавати ці послуги, повинні це зробити. Я сподіваюся, що вони це зроблять. Я навіть поїду сам. Я стану номером один. Можете на мене розраховувати. I'll go myself. I'm one. You can count me in.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.